Продовжуємо випуск. Безкоштовно отримати юридичну консультацію і навіть допомогу тепер реально. Таку можливість мешканцям Коломийщини надає громадська організація «Союз молоді регіонів України». Представники цього об'єднання разом з юристами області презентували новий проект під назвою «Молодіжний захист». Розрахований він для різних верст населення. У першу чергу допомогу надаватимуть малозабезпеченим сім'ям, людям похилого віку та немічним. Про благодійну діяльність молодих активістів дивіться далі. Над проектом працюватимуть 15 юристів, серед них професіонали та початківці. Кожен із них надаватиме безкоштовні поради, допомогу та консультації. Таку благодійну діяльність молоді активісти розпочали одразу після підвищення ціни на газ. Пояснюють, люди часто не знають, як оформити декларацію чи отримати субсидії. В приватних фірмах за інформацію беруть гроші. Тут не потрібно ні копійки. Цей проект нам дає в першу чергу самореалізацію молодих юристів через досвід старших юристів. Тобто зі старшим юристом будуть сидіти молоді практиканти, які будуть освоювати ази юридичних знань і також допомагати людям. Це в першу чергу. В другу чергу, звичайно, щоб, скажімо, ця така громадська хороша робота сприяла юридичному захисту населення Коломийщини. Цей проект не є зроблений суто під вибори, і після виборів далі будемо працювати, будемо моніторити навчальні заклади, сприяти вирішенню земельних питань. Роман нещодавно відкрив приватну юридичну фірму. Він розуміє, заплатити за його послуги зможе не кожен. Тому паралельно працює і в молодіжній організації. Там з серпня місяця безкоштовно надаватиме юридичну допомогу. Соціальний проект «Молодіжний захист» діятиме на постійній основі. Людей різні чиновники, різні заводять не туди, куди потрібно. І я думаю, кожен стикався з цим, знає, що це таке є, що це є. Проблема є така. Ми побачили цю проблему і вирішили створити такий молодіжний захист. Для того, щоб кожен міг звернутися в телефонному режимі, якщо не допомагає телефонний режим, підказка, тобто тоді підійти до нас. Для довідок та інформації молоді юристи розробили вже гарячу телефонну лінію. За номером 70347 ви зможете отримати відповідь на будь-яке питання. Наразі проект діє в межах району. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.